Ваше виконання пісні «Червона калина» на початку війни вдихнуло якби нове життя в цю відому пісню української визвольної боротьби. І також дало їй світову славу в колаборації з Pink Floyd, в тому числі. Чи могли б ви розказати, як, чому ви вирішили заспівати саме цю пісню і як, власне, це якби сталося тоді, цей запис? Це було підсвідомо. Я не планував виконувати якусь окрему пісню. Те, що було в голові, на серці, вибачте за пафос, те й пролунало. Цю пісню в тому відеоролику співає людина, яка зголосилася на те, про що уяви немає, насправді. Тому я так метафорично це вийшло. І справа тут не в мені, будь-хто, хто зробив би те ж саме, там, з колег моїх, чи просто людей, які знають і вміють співати, я думаю, мав би схожий ефект. Просто так обставини склалися, що вона стала одним із символів визвольних змагань, але вона і була ним. Заспівали б її люди інші, був би той же ефект. Велика подяка, величезне щастя і, не знаю, просто аж до комку в горлі людям, які підхопили у світі цю пісню і які доклали максимум зусиль для того, щоб вона була не просто символом, а й приносила кошти на благодійність. Зокрема, сер Девід Гілмор направив весь прибуток від цього релізу, а це перший з 90-х років реюніон Pink Floyd. І відповідно я третій вокаліст цієї команди в її історії. І всі кошти, які надходять від прослуховування, купівлі, мерчу, всього-всього іншого, вони направлені на благодійний фонд «Діти війни», «War Child». Ось, і йдуть, не знаю, на що. В діло. Так само і Кіфнес, чудовий, відомий в світі ютубер, рушить своєї версії, це називається авторські винагороди, направив на допомогу українській армії. От я цим дуже пишаюся. Чи плануєте якісь нові колаборації з якимись відомими світовими гуртами, співаками, щоб привертати, по-перше, привертати увагу до триваючої війни, і, як ви вже сказали, це також і фінансова допомога? Наразі я несу службу, і про колаборації можна говорити, мріяти про них, планувати щось, так. Але вже після того, як будуть виконані ті завдання, які переді мною ставлять мої командири, ось. Зробимо справу, а потім будемо співати пісні. Якщо щось під час виникне і буде на це якась перерва невеличка, та можливість, це треба зробити, це теж дуже важливо. Мабуть, так.